Боротьба з ленінами триває. У Херсоні по вулиці Шмідта в сквері працівники комунального підприємства «Гарантія» демонтували барельєф Леніна на стелі, присвяченій газеті «Іскра» та бронзові літери. А інформацію про те, у зв'язку з чим і коли був встановлений монумент, зафарбували кольорами українського прапора. У сквері по вулиці Шмідта демонтували барельєф Леніна на стелі, присвяченій радянській газеті «Іскра». Цей монумент був встановлений ще у листопаді 1902 року на честь групи «Іскри», яка організувала Херсонський комітет Російської соціал-демократичної робочої партії. 13 січня до комунального підприємства «Гарантія» надійшов службовий лист від міського виконкому про демонтаж. Подальша доля барельєфу поки що невідома. А дальше судьба памятника, это все в руках как бы, городской власти. Нам дальше судьба неизвестна. Сам памятник будет храниться пока у нас на предприятии. Этот же памятник находится у нас на балансе. То есть никуда он не девается, хранится. Нагадаємо, що днем раніше правий сектор погрожував прийти до пам'ятника з кувалдами. Ця акція була призначена на 14 січня. Тому на позачерговому засіданні виконкому міськради для недопущення вандалізму було прийнято рішення демонтувати барельєф і напис з пам'ятника. А херсонці, які зібралися біля нього, аби попрощатися з історією, мають сумніви, що встановлення або повалення пам'ятників може щось змінити. Ви знаєте, в своє время повбирали пам'ятники царям, але, по-моєму, нічого не змінилось, коротше. Нагадаємо, нове дихання Ленінопад отримав після повалення монумента на бульварі Тараса Шевченка у Києві під час Революції Гідності 8 грудня 2013 року. У Херсоні пам'ятник Леніну на площі Свободи демонтували 22 лютого 2014 року.